Ми наш ефір і маємо можливість почути думку представника фракції «Слуга народу» з приводу тієї ситуації, яка склалася довкола вето президента, довкола пропозиції президента по виборчому кодексу. І поряд зі мною народний депутат Євгеній Брагар. Вітаю вас, пане Євгенію. Доброго дня. Давайте все ж таки розставимо всі крапки над «і» з приводу пропозиції президента. Ми почули думку, і, власне, чому виникла перерва, тому що перше питання в порядку денному – це вето президента, пропозиції до виборчого кодексу, який був схвалений в парламенті 8-го скликання. Президент не погоджується з певними положеннями, але тут ваші колеги з іншої фракції кажуть, що президент навіть статті окремі пропонує, а це вже не передбачено процедурою вето. Що ви можете сказати, чи дійсно це так, чи не так, чи це спекуляція і окремих політичних сил? Ну, той виборчий кодекс, який ми останнім своїм законопроектом прийняла минула Рада, він просто є нереальним до виконання, хоча є потужний суспільний запит на вибори з відкритими списками. Тобто, я вважаю, що це спекуляція було приймати його в тому вигляді, в якому є, з однієї тільки причини. Справа в тому, що в бюлетені, коли на руки виборець отримував би бюлетень, він мав би відмітити партію, і друкованими літерами мав би вписати номер людини у списку, яку він хотів би бачити. Але це, я вважаю, нереально, тому що у різних людей різні почерки, як мінімум. І саме тому мінімум половина всіх бюлетенів можна було б не визнати недійсними за таким чином. І відповідно, потім були вибори, потім були війни на ОВК, війни на ДВК. І це, якби ця норма війшла в дію, це одна з таких реперних, то були б дуже великі проблеми у нас з проведенням виборів. І кожні другі вибори вони супроводжувалися б значними скандалами аж до відміни самих результатів виборів. Саме тому на етапі прийняття виборчого кодексу ми вважаємо, що треба внести дані зміни для того, щоб дана система вона працювала. А взагалі хотілося почути не власну думку чи там позицію тільки президента в окремих аспектах, а політичну позицію фракції «Слуга народу». На фракції це обговорювали питання? Ну, ми обговорювали це питання, але я не можу говорити від імені фракції. Від імені фракції може говорити голова та заступники. Я можу сказати, що мене турбує. Мене турбує в тому виборчому кодексі, який був прийнятий, так званий компенсаційний мандат. Зараз його планують прибрати, на щастя, тому що це була дуже непрозора процедура, яка зберігала закриті списки у найбільш збоченому його вигляді, коли виборець навіть не мав змогу якось перевірити, хто міг зайти у Раду, хто не міг зайти в Раду. Відповідно, тут би відбувалася масштабна торгівля місцями у списках, саме тому цей корупціогенний чинник ми також прибираємо з цього виборчого кодексу. Добре, тоді, пане Євгенію, з приводу інших питань порядку денного, якщо, власне, сьогодні буде воля парламенту працювати до вичерпання всіх питань порядку денного, тому що ми бачимо... Дай Бог. Ну, це ви так кажете, можливо, це комусь не подобається. Ну, комусь не подобається, але працювати треба. Країна хоче, щоб ми працювали, а значить працювати треба. Працювати треба, поки є сили, поки ми можемо, поки не вичерпаємо порядок денний. Тому якщо це питання постане сьогодні, я буду тільки за. Ну, з'явилася інформація, наступний тиждень в пленарному режимі. Весь пленарний тиждень буде, чи тільки окремі дні? Йшла мова про вівторок і четвер. Поки що. Але, в принципі, скільки треба буде, стільки особисто я готовий працювати. З приводу все ж таки до сьогодні. Оцінка майна резонансний, важливий. Євро-номери, євробляхи, знову ж таки, ваш колега Олексій Ковальов нам пояснював, в чому особливість. Ну і по Донбасу ми тут говорили, декілька ініціатив. Що б ви відзначили? Що сьогодні найбільш актуальне є в порядку денного? Найактуальніше все ж це виборчий кодекс. Це реперний момент, за яким країна буде жити найближчих років 20, не менше. Саме тому, якщо всі ці моменти можна прийняти і потім відмінити, то на цей потужний суспільний запит, це є дуже медійне питання і вважаю це найважливіше голосування за всю нинішню парламентську сесію, за всі ці півроку. Не тільки за сьогоднішній день.
Є ще деякі важливі такі політичні моменти, які стосуються саме вашої політичної сили, от виключення народних депутатів з фракції, призначення голови комітету закордонного співробітництва, так? Ми знаємо, що фракція визначилась. Визначилась так з кандидатурою, це буде Єлизавета Яськова. Коли поставити порядок денний? Коли в порядок денний це питання буде запропоновано? Що? Голосування коли відбудеться? Голосування, сподіваюся, найближчим часом, але точно з таймінгом не можу казати. І на завершення, ми знаємо, що очікується зустріч у нормандському форматі. Ми побачили, що в офісі президента була нарада і там було запропоновано декілька сценаріїв, 9 сценаріїв ми почули, 7 сценаріїв, ну різні можуть варіанти бути, тому що всі по-різному протрактували, які сценарії розвитку. Ключова позиція – це обмін заручників, ми почули знову ж таки, обмін всіх на всіх. Ви вірите, що це вдасться досягнути і чи потрібно перед такою важливою зустрічю спілкуватися з народними депутатами всіма фракціями? Від президента України. Нам буде така ініціатива? Тільки вірити. Я хочу надати слова підтримки сім'ям тих осіб, чиї члени родин знаходяться в полоні. Тому що я сподіваюся, що наші люди всі будуть повернуті. Саме тому це є одним з найпринциповіших позицій. Ми не торгуємо людьми і ми не торгуємо територіями. Це я кажу мало не на кожному ефірі, на якому піднімається питання війни на сході України. Щодо нормандської зустрічі, я сподіваюся, що усе вийде, але наразі ми можемо тільки вірити. З депутатом вірити. Не треба перед цим зустрічатися? Ні, я взагалі в іншому комітеті, я з питань свободи слова. Може, з комітетом з питань закордонних справ і з питань окупованих територій. Щодо нормандської зустрічі, то в будь-якому випадку негативу від неї ми не отримаємо. В найгіршому випадку у нас залишиться статус-кво. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову і продовжимо чекати початку пленарного засідання. Євгеній Брагар, народний депутат від фракції «Слуга народу», залишайтеся з нами. Знову ж таки чекаємо пленарне засідання.